Як у Німеччині святкують початок навчального року? У Німеччині батьки дарують першокласникам і першокласницям величезний пакет, заповнений різними подарунками, солодощами, іграшками, а також корисними для школи речами. Шкільний пакет, який здебільшого має форму конуса. Чимало батьків майструють власноруч. Уперше такі ріжки для подарунків з'явилися у Німеччині ще майже 300 років тому. Більшість дітей у Німеччині йдуть до школи в 6 років. Навчальний рік починається в серпні. І для дітей, і для їхніх батьків школа є початком нового життя. Готуючись до початку навчання, батьки купують першокласникам шкільний ранець. Часто він має міцний каркас, щоб книжки та зошити в ньому не заминалися, і щоб водночас був зручним. У шкільному ранці має бути все необхідне для навчання. Ручки, олівці, лінійки, зошити. Не менш важливою також є така річ, як бутербродниця. У Німеччині, особливо в початковій школі, часто немає обіду, але учні мають час на легкий перекус. Тож потрібна спеціальна коробка для бутерброда. Обідають діти після школи вдома або в дитячому садку в спеціальній групі для школярів. Не можна забувати і про фото на пам'ять. На таких світлинах діти тримають в руках пакет з подарунками, який часто більший за них самих. Під час урочистої церемонії для першокласників і першокласниць учні старших класів разом з учителями влаштовують невеличкі вистави. У деяких школах до кожного першокласника або першокласниці представляють помічника або помічницю з 2, 3 або 4 класу, котрий у перші дні допомагає новачкові, дає різні поради. Для дітей проводять також екскурсію школою, показують їм їхні класи. Наступного дня новачки мають знайти дорогу до класу уже самі або ж у супроводі свого наставника. За матеріалами інтернет-джерел.